повернення до мирного життя. У регіоні готуються до старту третього етапу проєкту «Подолання наслідків конфлікту», що передбачає реабілітацію запорізьких бійців. Лікування, навчання та соціальне забезпечення. З якими проблемами стикаються ті, хто повернувся з передової? Робота як етап реабілітації. Як у центрах зайнятості працевлаштовують бійців АТО та ООС? Та як самореалізація допомагає повернутися до повноцінного життя? Розкажуть Михайло Пиріг, голова міської організації ветеранів АТО, та Світлана Алєксєєва, голова правління ГО «Центр Побратим». Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі «Акценти», тож долучайтеся до обговорення важливої теми дня. У Запорізькій області має стартувати третій етап міжнародного проєкту «Подолання наслідків конфлікту». Він охопить 5 міст регіону – Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак і Запоріжжя. Протягом першого етапу для ветеранів російсько-української війни та переселенців провели курси з профорієнтації. На другому вчили основи відкриття власної справи. Чого чекати від третього етапу, дізнавалась Ілона Скидан. Під час третьої фази міжнародного проєкту «Подолання наслідків конфлікту» особливу увагу приділяють психологічній адаптації та поверненню до нормального життя ветеранів АТО та ООС, а також переселенців. Проєкт включатиме індивідуальну та групову роботу. Это не просто собрать атошников и сказать там, да, ребята, все нормально, вот тут я психолог, у вас все будет в жизни хорошо. Нет, это пошаговая, очень, знаете, такая скрупулезная работа. Может, это будут выездные группы, которые вообще будут выезжать в дальнее село. У нас есть такие ситуации, что вот нормальный хлопец, который отслужил, отдал свой долг своей родине, вот, чудом выжил, но живет он там в селе, которое находится там, бог знает где там, на окраине Запорожской области. Ну, и у него сейчас проблемы. Вот звонит его мать, говорит, он начал пить, к нему нужно ехать, нужно садиться в машину, и вот спросили, где? Да у него дома садиться и проводить с ним. Даже спасение одного человека, вот, одного человека стоит, наверное, всех денег Мирового банка. Координатори проєкту зазначають, допомога передбачає також роботу із колишніми жителями окупованих Криму та частини Донбасу. Кажуть, і до них, і до бійців потрібен особливий підхід. Вони повертаються з війни. Вони дуже мало довіряють громадянським людям. Вони довіряють своєму обществу. Чоловік, який пройшов через війну, довіряє тільки по-настоящему чоловіку, який бачив війну на телевізорі. И это первое. Это их объединит, даст им поддержку в плане психологическом. То есть они, когда бывают в своих группах, вот в этих закрытых, то есть таких вот изотошников состоящих, они получают такую энергетику друг от друга. Это лечит их. Они могут достаточно безопасно делиться какими-то своими проблемами, достаточно безопасно что-то обсуждать. Тобто, це, знаєте, така сім'я. Фінансуватись цей проєкт буде за кошти Світового банку, зазначають координатори. Головне, щоб заявку було прийнято. Наші спеціалісти, наші професіонали, да, вони зустрілися за круглим столом, обсудили, внесли правки в технічне завдання проєкту. Тепер на рівні Мінтота буде змінен, в Мировий банк буде подана заявка, і через систему Прозоро ми поучаствуємо в цьому проєкті. Набирати групи для проведення консультування планують через розсилки, власні контакти та спеціальні гарячі лінії, аби якомога більше людей дізналося про проєкт та знайшло вихід із складної ситуації. Ілона Скидан, Ірина Хомуцька, телеканал Z. Михайло Пиріг, голова міської організації ветеранів АТО, та Світлана Алєксєєва, голова правління громадської організації «Центр Побратим», приєдналися до мене у цій студії. Вітаю вас. Доброго дня. 223-91-01. Телефон прямого ефіру. Чекаємо на ваші дзвінки або запитання і коментарі у мережі Facebook на сторінці телеканалу Z. Отже, відбулись обговорення, підготовка до третього етапу втілення проєкту. На якій стадії після обговорення все це триває зараз? Що вже, можливо, зроблено і що потрібно зробити? Щоб мабуть, Світлана про сам проєкт докладніше скаже. Проєкт осуществляється Міністерством по временно окупованим територіям. Проект осуществляется за счет средств Мирового банка. Полностью за рахунок? Да,
полностью за счет средств Мирового банка. Мы планируем принять участие в третьей части проекта, которая касается психологической реабилитации, социальной адаптации участников боевых действий. Имплементатором этого проекта выступает областная государственная державная область администрация. Что значит имплементатор? Они не находят исполнителя. Исполнитель будет найден путем проведения конкурса на Прозоро. Но при УГАС создается комиссия, которая будет контролировать по факту работу, собственно говоря, исполнителя. Выконувачся якась компания, фирма? Исполнителем должна быть одна общественная организация, которая соответствует критериям в техническом задании. Есть критерии для общественных организаций и для, собственно говоря, психологов, для консультантов, которые будут проводить работу с участниками боевых действий. Но я вам скажу так, что достаточно серьезные требования и к общественной организации, и к профессионалам, которые будут работать с участниками боевых действий. Це має бути запорізька організація, чи не має значення? Базуватися має де вона? Вы знаете, я не видела в техническом задании, что она должна базироваться только здесь. Но по логике, конечно, было бы желательно, чтобы это была местная организация, которая знает, ну, во-первых, знает бойцов своих, да, которые проще работать, те, которые уже работали. Ну и я хочу сказать еще, здесь есть один важный момент, что одной общественной организации будет практически не вытянуть такой проект. Почему? Потому что, еще раз говорю, серьезное требование к специалистам, требование к организации. Ну, должно быть несколько разработанных организаций, несколько учебных программ. Специалисты должны быть с минимум 5-летним опытом. Специалисты сами должны с работой с такими людьми? Только так. А специалисты должны быть кризисными психологами. Mm-hmm. Не просто психологи, которые закончили вчера педагогический институт и говорят: здравствуйте, я психолог, я вам сейчас буду бойца вытаскивать из посттравмы. Mm-hmm. А кризисные психологи, профессионалы. Ну, я вам скажу так, в Запорожской области достаточное количество людей в разных общественных организациях, которые серьезно с 2014 года занимались реабилитацией участников боевых действий. Угу. Добавить что-нибудь? Да, можу додати тільки те, що стосується самого проєкту. Річ в тім, що це ж знову ж таки, да, пілотний проєкт, і дуже велике значення має продовження. Після того, як буде це все опрацьовано, як будуть залучені ці всі спеціалісти, як буде ця програма виконана, вже зробивши висновки по цих всіх заходах, треба буде це все надалі розповсюджувати і по Запоріжжю, по Запорізькій області, і на теренах України, тому що, ну, це дуже велике має значення. Скільки у нас бійців наразі потребують такої реабілітації? Взагалі звертаються з такими проблемами, чи радше ви пропонуєте допомогу більше? Ну, якщо чесно, по своєму досвіду можу сказати, що практично будь-який боєць потребує психологічної. Будь-який боєць, який, ну, у війну можна війти, але вийти з неї неможливо. Є люди, які більше для цього або підготовані, або психологічний стан більше витривалий і не має таких, ну, жахливих наслідків. Є люди, в яких психологічно, ну, взагалі їхня суть по-іншому взагалі це все на себе переносить, і не можуть люди самостійно справитися. Тому і створення таких програм обумовлює підхід до кожного бійця, до кожної людини, яка взагалі, да, чи це боєць, чи це тимчасово переміщені особи. Тобто індивідуальна співпраця з кожною людиною, яка потребує допомоги. Тому тут і прописаний в проєкті, Світлана потім може додати, там і, ну, про проміжки часу, з якими там будуть намагатися, але це ж, ну, тільки програма. Тобто ми розуміємо, що якщо людина потребує більшої допомоги, то їй буде надана така допомога. І, от, в принципі, коротенько так. Да, я хотіла ще додати, що по проєкту, по технічному заданню проєкту, бенефіціарів має бути в общій сложності 525 чоловік із числа учасників бойових дій і числа временно переміщених лиць, тобто переселенців.
Кроме этого, когда в обладминистрации была такая вот круглый стол был с обсуждением вот этого технического задания, мы попросили добавить туда семьи погибших, потому что это люди, которые в первую очередь нуждаются в помощи специалістів, допомоги психолога. До речі, на Дніпропетровщині є центр, ну, принаймні, 2 роки тому він створювався, і там дійсно є спеціальні палати, де реабілітують родичів загиблих. Да, ну, і ми можемо додати сюди ж в програму. Да, ми, собственно говоря, так і зробили. Ми просили додати їх в список бенефіціантів. Я хочу сказати, що в Мелітополі ми цим займаємося з 2014 року, і достатньо успішно, наскільки можна успішно сказати, у реабілітації семей погибших. У нас, к сожалению, во многих правительственных программах семьи погибших не являются бенефициарами социальной услуги, психологическая реабилитация, социальная адаптация. Как так получилось, я не знаю, почему получилось именно так. Очевидно, это какой-то человеческий фактор, чья-то техническая ошибка, но, к сожалению, это имеет место, а эти люди нуждаются. Скільки часу може пройти до того моменту, коли можна буде взяти на реабілітацію бійців? Тобто, коли ця програма запрацює? Ми чекаємо, коли об'являть конкурс в системі Прозоро. Після того, як тільки об'являть конкурс, конкурси, як правило, йдуть по Прозоро достатньо швидко. І я вам скажу, ще раз хочу сказати про те, що для того, щоб Запорізька область достойно этот проект реализовала, нам нужно объединяться. Нам нужно объединиться несколькими общественными организациями, нам нужно объединяться группами психологов, потому что 525 человек за полгода – это очень много. И, естественно, скажем так, 3 психолога этого не потянут, это очень тяжело. Поэтому нам нужно объединиться, и нужно очень хорошо и результативно отработать этот проект, и Миша совершенно прав, и продолжить его. І продовжити його іменно на території Запорізької області. Звісно ж, передбачене певне фінансування. Це фінансування, воно на роботу психологів буде йти? Чи, можливо, буде створено все ж таки реабілітаційний центр? Ну, тобто, десь це буде базуватися? Ні, ні в коєму случаї. Це, значить, в технічному заданні чітко, совершенно розписано, на що йдуть ці гроші. Це оплата психологів. Ми попросили додати туди оплату, то, о чому Роман Пятигорец говорив в першому сюжеті, груп виїздних для ребят в села. И, значит, здесь будут индивидуальные консультирования, и здесь будет групповое консультирование. Все, больше ни на что деньги эти не будут, никаких строек не будет, ничего. Сумма, о которой идет речь, на Запорожскую область порядка 100 тысяч долларов. Угу. Це достатньо цієї суми для цього проєкту? Для цього проєкту вполне, да. Ну, а взагалі питання комплексного реабілітаційного центру, наскільки воно для Запоріжжя є гострим? Важливим, тому що багато йшлося про все ж таки створення дійсно такого стаціонарного центру. Бачите, ми про створення реабілітаційного центру в межах області великого, так, щоб люди всі могли долучитися, знати інформацію, розповсюджувати, говоримо вже давно, майже з 15-го року. І була програма губернатора з цього приводу, але щось воно не так все відбувається, як хотілося, не так, як планувалося. Річ в тім, що потрібні і великі такі центри, потрібні і маленькі центри, там, де деяким людям буде зручніше, як то кажуть, затишніше. Так? Також, то, що Світлана додала, то, що Роман Пятигорець сказав, тут в проєкті передбачається, да, компенсувати проїзд там, потягом або міжміським транспортом. Але не всюди ходить транспорт і не всюди, ну це є, це ми обговорювали на круглому столі, обговорювали це питання, тому що важливо, якщо виникла проблема, група сіла, бувають такі моменти, що треба фактично як швидка допомога спрацювати. Тому є низка запитань, але вони, в принципі, в робочому порядку всі будуть розглядатися, вирішуватися, ну і так далі, я вважаю. А центри повинні бути і маленькі, і великі, і розташовані в зручному для людей місці. Не в зручному для нас, там, для громадської організації, або для влади, або ще для когось, а в зручному для людей місці. Тобто бути наближеним до людей хоча б якийсь кабінетик. У нас на сьогоднішній день в кожному місті, в кожному селищі є учасники АТО, є сім'ї загиблих. Да? Вже війна фактично входить
дуже багато кількість родин. Тому це є проблема, яка, ну, все одно, її не можна замовчати, тому що це проблему треба вирішити. Коротко добавлю. Ми предлагали ще з 2015 года нашей обладміністрації, к сожалению, ми не нашли відклика. Що ми предлагали? Ми предлагали центр со стаціонарними койко-містами в Запорожье і два кустових центра Мелітополь-Бердянск для реабілітації. І, крім цього, кризисний психолог в каждом районном центре, либо в ОТГ. Кризисный психолог должен быть обязательно. Не обычный психолог, а именно обученный тому, как правильно работать с участниками боевых действий, с семьями погибших, с людьми временно перемещенными, то есть с теми, кто сталкивался с войной. Вот это была бы идеальная модель, потому что парень из села, ну, не приедет он, ну, как правило, он не приедет в Запорожье. Ну, и не кожен же звернется за допомогою, так? Далеко. Это еще проблема в том, что еще не все звертаются. Да. Но, понимаете, если есть, грубо говоря, если вот если есть это, ОТГ, если это обовязково, если, понимаете, нельзя людей, во-первых, у нас законодательство не прописано обязательная психологическая помощь, и нельзя этого делать ни в коем случае, да? То есть вот когда вот он приехал. Людина повинен прийти сам. Якщо він не прийде сам, йому ніхто не зможе допомогти. Людина повинна сама хотіти щось виправити, сама досягнути чогось, щось змінити в тому житті, в якому він опинився, або той стан, в якому він опинився, або сам туди себе загнав. І тільки з його бажання можна щось робити разом зі спеціалістом. Можливо, до цього бажання можна якось підштовхнути. Але для цього бажання треба, щоб були створені, і щоб людина знала, що є такі люди, до яких вона може звернутися, що є такі місця, де вона прийде і їй допоможе. Тобто, уговорити чоловіка, об'яснити йому, що йому потрібна допомога. Часто люди навіть не розуміють, що їм можуть допомогти. Я вам більше скажу. Багато хлопців, які повертаються з тяжкої посттравми, особливо це стосується хлопців з першої, четвертої хвилі мобілізації, они понимают, что с ними что-то не то, они понимают, что им очень плохо, но они это списывают на то, что, ну, вплоть до того, что, я сошел с ума, понимаете? Хотя у них просто проявление посттравматического синдрома. И им нужно объяснить, что им помогут, и что это не проблема. Уговорить можно, заставить ни в коем случае, и нельзя этого делать насильно. Виділення землі та житла, соціальне забезпечення та реабілітація бійців, а ще навчання та лікування після війни. З такими проблемами також стикаються атовці та ветерани, котрі повернулися до мирного життя. Нині у Запорізькій області мешкає близько 12 тисяч учасників АТО та ООС. Здоров'я насправді в окопі не додає, м'яко кажучи. Тому, перш за все, це здоров'я. Я нагадую, що у нас створений при 3-й міській лікарні за рахунок платників податків реабілітаційний центр бійців АТО, де є і спеліокамера, де є сучасні апарати і так далі, і так далі. І депутати окремо своїх фондів туди видають гроші, і там кожен боєць АТО, не тільки місце Запоріжжя, а й області, може пройти лікування амбулаторного, тобто не відриваючись від роботи. Часто густо хлопцям не вистачає різних ліків. Дуже популярний такий апарат, як МРТ, магнітно-резонансна терапія, який, ну, досліджує внутрішні органи бійців, яким треба лікування. Це, звичайно, що протези, це допомога інвалідам, які залишилися, їх лікування, санаторне лікування. Це, якщо казати, взагалі по здоров'ю. Далі друга проблема – це земля. Багато зараз хлопців – це питання освіти, як для себе, а як для своїх дітей. Це вища освіта для дітей атовців, їх приймають поза конкурсом вищі навчальні заклади. Самі хлопці навчаються і в вищих навчальних закладах, і профтехнічних ліцеях отримують нормальні робочі спеціальності. Як виявилося, що нормальні робочі спеціальності заробляють більше, ніж усілякі маркетологи, усілякі економісти і так далі. Михайло Пиріг, голова міської організації ветеранів АТО, та Світлана Алексєєва, голова правління громадської організації «Центр Побратим», сьогодні в нашій студії. Телефонуйте нам 223-9101, якщо хочете поставити запитання нашим гостям. Висловитись можна і у Фейсбуці, на сторінці телеканалу «Z». Михайло, хотілося у вас запитати, а з якими до вас конкретно проблемами приходять бійці, як до голови міської організації ветеранів АТО? Ну, проблеми фактично, вони майже однакові, да? Тобто, чи змінюються вони, до речі, з роками? Ну, поки йде війна, то проблеми дуже схожі.
По-перше, це звертаються люди, які не то, що вимагають, да, пільги, а просто хочуть розуміти, що якщо держава вже надала пільги, то вона фактично, ну, повинна якось і слідкувати, да, якимось там вимогам, які ці пільги вимагають. Так само є велике дуже питання по земельне питання саме. Нещодавно був і мітинг черговий під стінами міського виконкому. Так, саме ми анонсували цей мітинг, саме ми намагалися з'ясувати, що саме сталося на сьогоднішній день. На превеликий жаль, термін подання, ми подавали звернення з вимогами і у відповідний до закону термін намагалися отримати відповідь. Відповідь ми поки що так і не отримали, хоча термін вже пройшов. То нам сказали, що письмо є, то письмо десь там у стінах міської ради, воно десь там загубилось. Питання є, дуже велике питання є. Є дуже гарний приклад співпраці ветеранів АТО і місцевої влади, скажімо так, Івано-Франківська. Це стосовно землі тієї? Це стосовно будь-яких питань, які стосуються взагалі опікування сімей загиблих, опікування тимчасово переміщених осіб, опікування ветеранів АТО. Коли влада йде в один бік з потребами людей, то виявляється, що всі питання дуже працюють, вирішуються, питання постійні, питання нагальні. Все вирішується, все можна вирішити, якщо, ну, хотіти це робити. Ця співпраця полягає якраз таки в контролі соціальних, так, цих, так, забезпечень? Так, будується, влада йде на зустріч тим же жатошникам, виділяється земля для багатоповерхового забудівлі, знаходяться інвестори, вони готові в це вкладати кошти. На сьогоднішній день в Запоріжжі ми майже не можемо знайти землю. На сьогоднішній день в Запоріжжі виявилося, що навіть ту землю, яку виділили атовцям, в межах Запоріжжя, да, там Шевченківський район, хоч це і не дуже, скажімо так, приваблива земля, але ми були згодні опрацьовувати і надавати її ветеранам по черзі, яка існує, надавати її, люди готові були брати, будуватися для того, щоб було де жити, вирішувати свої житлові проблеми. Але виявилося, що то, що запропонувало місто, не так воно є насправді, як ми там вважали. Здається, комусь належали ці землі, так? Так, там багато участків виявилися або вже в приватній власності, або знаходяться в якихось спорах, судових якихось справах, розглядаються спорні ці питання. Ми так і не збагнули, чому ми збирали мітинг, для того, щоб просто уявити, як це так, не опрацьовано було це питання і подано півтора року, майже люди намагалися щось з цим робити, збирали заяви, допомагали учасникам АТО подавати ці документи, а в ітогі виявилося, що, ну, є великі проблеми. Ну, будемо вирішувати це, да, відповідно до закону, будемо вирішувати це питання, сподіваємося, що спільна мова буде знайдена, якісь вирішення цієї проблеми будуть в будь-якому випадку. Крім земельних питань, В'ячеслав Зайцев в попередньому матеріалі сказав, що часто хлопцям не вистачає ліків. Держава не фінансує лікування бійців? Чи вона частково фінансує? Чи це залежить від травми і захворювання? В чому проблема з ліками? Дивіться, я можу надати приклад. Річ в тім, що є певна сума учасника ТО, який потребує медичної якоїсь реабілітації, санаторного лікування. В принципі, в нас виділяються кошти, вони дійсно виділяються. Є певна сума, яку соцзахист надає по відповідним документам учаснику АТО, певна сума, яка погашається ця путівка. Але всі санаторні курортні лікування, вони потребують певний час. Це прописано умовами саме реабілітаційними. Для того, щоб реабілітація була повна, там прописана вся, ну, технічні умови, скажімо так, цього лікування. А сума, яка виділяється, на жаль, не покриває всього лікування протягом цього стану. Скажімо так, покривається... Де знаходяться кошти, де знаходите?
Кошти знаходимо. У нас існує марафон обласний. Ну, фактично, марафон обласний допомагає саме тим людям, кому необхідно дуже важке лікування. Тобто це інваліди різних груп і люди, в яких є яких ускладнення, які потребують термінового втручання. Все, що стосується планового лікування тощо, то, в принципі, люди вимушені вирішувати самі. Светлана, а до вас? Планового лечения я добавлю. Есть постановление Кабинета министров с перечнем медикаментов, которые для участников боевых действий являются бесплатными. И ребята, честно говоря, часто не знают о том, что у них есть эта льгота. И в больнице, если человек попадает в больницу, да, он бывает даже просто не говорит, что он участник боевых действий. То есть нужно говорить об этом. И честно скажу, я не знаю, как это происходит в Запорожье. Да, я знаю, что в Мелитополе с этим более или менее нормально. Если человек говорит, я УБД, предъявляю удостоверение и так далее, то медикаменты, которые идут по перечню, по вот этому кабминовскому, они находятся. То есть ребята просто не знают иногда об этом, о том, что есть такой перечень. Також було зазначено у попередньому матеріалі, що у нас все ж таки є певна фізична реабілітація, так, на базі відділення працює центр. А ви під час матеріалу зазначили, що має бути комплексний підхід. Тобто і психологи, і фізична реабілітація також. Ми до цього йдемо? Є ще один момент важливий. Нам нужен центр, який буде працювати на Запорізьку область. Понимаете, в чем дело? Нет, тобто не на базе відділення? Не, не в этом дело. Неважно, где он будет. Понимаете, в чем дело? Ну, как человек может приехать, допустим, из Мелитопольского района на день в центр, тобто проживання стаціонарне має бути? Конечно, должен быть. Да, если мы имеем в виду серьезный большой центр, он должен быть стационар однозначно, и с какими-то более... То есть он должен быть большой, не запорожский, а областной центр. Цікаво, що запрошували наших бійців і до Хорватії, і до Болгарії на такі на реабілітації. Тобто країни не воюючі, а мають потужності і можливості для того, щоб... Ну, розумієте, деякі країни проходили бойові дії, да, вони мають свій досвід цього. Ну, у нас досвід теж є певний вже 5 років. Ну, досвід є, досвіду багато, да, але не вистачає, я так думаю... Гадаю так, що не вистачає, скажімо так, політичної якоїсь такої впевненості і руху визначення задач і правил, по яких це все буде працювати, а не змінюватися кожного разу, да, скажімо, при зміні влади, або якщо змінився губернатор, або якщо змінився мер. Тобто є посади, від незалежно хто ці посади займає, є певні, да, якісь повинні бути прописані правила гри, по яких можна буде на щось розраховувати і кудись рухатися далі. А коли буде залежати від того, хто сидить в будь-якому креслі, якщо від будь-якого чиновника залежить вирішення якогось питання, а не просто він на своєму місці працює і виконує свою роботу, то це і є створення умов для корупції і всього іншого, як про яку там реабілітацію або про які програми то можна казати. Тому ці всі правила повинні бути прописані. Але є й урядова цільова програма стосовно реабілітації, яка покликана звернути увагу і на соціологізацію, соціалізацію. Так. У нас створена і на сьогоднішній день дуже набирає обертів Міністерство ветеранів. В них є безліч вже запущено програм. В них дуже багато програм зараз на обговоренні і будуть подаватися і надалі. Дуже багато людей залучення до роботи з цим міністерством. Дуже багато людей, наших запорожців з Мелітополя, з області, є представники в Міністерстві ветеранів наші. І ми бачимо кожного разу, коли відбуваються там якісь обговорення, якісь проєкти тощо, люди приїжджають, ми зразу збираємо або круглий стіл, або координаційну раду, ми зразу з'ясуємо, що, куди, як, які є новини, куди ми що рухаємося, що ми впроваджуємо і яким чином ми можемо долучити свої якісь зауваження. Тобто є оцей зв'язок, да, скажімо так, Київ, регіон. Комунікація є. Можна, я прошу прощення, можна я добавлю? Значить, учитывая программу децентрализации, которую проводило достаточно успешно прошлое правительство, много
есть много ОТГ, есть много местных бюджетов, которые выделяют деньги на реабилитацию, социальную адаптацию участников боевых действий. То есть если местная власть понимает, что она должна помогать своим ребятам, она помогает, депутаты всегда идут навстречу, Мелитопольский район замечательно в этом плане работает, то есть они помогают действительно. От, стосовно допомоги і соціалізації бійців, от з початку року статус безробітного у міському центрі зайнятості отримали 135 бійців, понад 30 вже працевлаштовані, ще троє отримали одноразову виплату для організації власної справи, підприємницької діяльності. Фахівці помітили, цифри покращуються, адже центру зайнятості допомагають волонтери профільних громадських організацій. Також сприяють цьому спецтренінги та виїзні заходи у військові частини, котрі влаштовують спеціально для бійців і ветеранів. Фахівці служби зайнятості намагаються допомогти кожному і допомогти індивідуально при зверненні до служби зайнятості. З кожним проводиться співбесіда. Спеціалістами організовується і соціальна адаптація. Це можуть бути як профконсультації спеціалістами служби зайнятості, так і фахівцями громадських організацій, які надають психологічну допомогу. Спеціальності обирають різноманітні. Навіть маючи вищу освіту, після того, як людина приймала участь у подіях в АТО, вони переосмислюють свою життєву ситуацію і, повертаючись, можуть отримати навіть робітничу професію. Такі випадки у нас неодноразові. Наприклад, має вищу освіту економіста. Приходить людина вже зовсім з іншими поглядами на своє життя і отримує професію того ж електрогазозварювальника. Михайло Пиріг, голова міської організації ветеранів АТО, та Світлана Алексєєва, голова правління громадської організації «Центр Побратим», гості акцентів сьогодні. Отже, проблема саме повернення до мирного життя, самореалізація, професійної якоїсь також реалізації. Наскільки вона гостра для запоріжців, чи дійсно вона існує? Адже і за бійцями зберігається, наскільки я знаю, і місце робоче, і зарплатня. Тобто, а проблема існує? Так, ну, є, скажімо так, навіть самі центри зайнятості, вони підтверджують, що робота в Запоріжжі є. І в Запоріжжі, в області робота є. Річ в тім, що є деяка нестиковка між об'ємом праці і зарплатнею. В принципі, те, на що на сьогоднішній день... Це ж не тільки проблеми для бійців. Так, це взагалі загальна проблема, але саме бійці, коли з цим стикаються, ну... дуже реагують на це, да, скажімо так, болісно, тому що людина була готова життя віддати, а фактично повернувшись, і якщо вона не бачить доцільності повернення на то місце, де він працював, а хоче знайти щось нове, то ну, стикається дуже часто з такими проблемами, що зарплатня дуже замаленька для забезпечення сім'ї. Для цього, що не із-за того, що він потребує чогось більшого, ніж інші. Ні. Але він по-іншому оцінює життя, він по-іншому оцінює термін. Там інша зарплатня була. Ну, можливо, і так. Так. Ну, поміж всього, не зважаючи, яка зарплатня була там, кому тут вважається, що там це дуже багато платять, то можуть піти, спробувати і отримати ту зарплатню. І сказати, що да, це достатньо для того, щоб кожного дня ризикувати життям або повернутися у труні. Так що я такі питання просто ніколи ні з ким не обговорюю. Хочеш, ти вважаєш, що це дуже забагато і це класно, будь ласка, візьми, одягни берці, пройди путь цього чоловіка, і тоді ти зможеш на цю тему щось спілкуватися. Це не моя думка, це так... є в нас. Ну, питання тому, що маленька зарплатня тут виходить, не вистачає. Бачите, навіть то, що в нас ветеранів, я сам, коли повернувся, ставав на облік у центрі зайнятості, я також підпадав під програму, я міг відкрити власну справу, але щоб ви розуміли, кошти на власну справу – це не то, що хтось влаштувався у службу зайнятості і отримав одні кошти, а хтось вирішив відкрити власну справу, отримав інші кошти. Ні, кошти ті ж самі. Єдине, що той, хто хоче започаткувати власну справу, йому кошти, які
поділені. Просто одноразовий весь рік платіж. Він отримує їх єдиним платежом. Mm-hmm. От і все. А все інше він вже працює, як в законодавстві прописано, на свій страх і ризик. І сума, ну повірте, для якоїсь гарної справи, ну, замаленька, звісно. І тому люди вимушені все одно щось робити, все одно щось винаходять. Це також все-таки якийсь крок, крок допомоги від держави. Тому, в принципі, таким чином. Ну, проблема все ж таки залишається, так? Проблема залишається, її треба вирішувати. Всі проблеми, розумієте, ну, моє таке бачення, всі проблеми треба вирішувати на державному рівні. Тому що, ну, від цього дуже... Ну, мають велике. Працювати ті програми, волонтери, про які є. Заявляють люди, і на місцях, які... і да. Є програми, державна коли влада повинні, також має це виконувати. Панове, я вам дякую, що ви завітали сьогодні і в акценти. І вам дякую, на жаль, за те, що запросили. Наш ефірний час вичерпано. Михайло Пиріг, голова міської організації ветеранів АТО, та Світлана Алексєєва, голова правління громадської організації «Центр Побратим», були гостями акцентів сьогодні. Я бажаю вам мирного неба над головою, і хай необхідна допомога завжди приходить вчасно. Побачимось.